все одно залишені гравці без догляду. Що там трапилося? Не показують, з чим пов'язана пауза, заміна чи що там? А, ні, просто з трибуни вибіг вболівальник. Врешті-решт його спіймали. Радослав Ковач допоміг. Незадоволений Ковач. Пауза у грі. Це можливість перевести подих супернику. Подивіться, підкат від Ковача. Що показує Радо Ковача, сидить тут вболівальник, не хоче залишати він це місце. Павлюченко йому пояснює, що хлопче, йди звідси. Все одно гра не може бути продовжена, поки він тут знаходиться. Йшла міліція. Швидше за все, вони так сильно вмовляти не будуть. Зараз проведуть куди потрібно і там...